Алло. У мене погані новини. Програли ми рішення не на нашу користь. Ой. Одні з антикорупційними органами воюють, другі з бізнесом. Ну нічого, ми їм влаштуємо. Що ти їм влаштуєш? Рішення прийнято вже. Ну нічого. Нашого судді конфлікт інтересів, бо його дружина причетна до нашого конкурента, який, власне, їх позивався. А ти звідки? Про зв'язок знаєш. Як звідки? З Юконтролу. Ми через родинні зв'язки з судді на неї вийшли. Там взагалі в цього судді все дуже цікаво. Його САП звинувачує в отриманні хабара. Так що не переживай, все буде добре. Всім привіт, з вами Юконтрол, і сьогодні говоримо про модуль фізосіб, а точніше про перевірку там служителів Феміди, тому що саме ці люди можуть, а інколи навіть впливають на прийняття рішень доленосних для бізнесу, та що для бізнесу, навіть для цілої країни. Звичайно, всі ви пам'ятаєте, як нещодавно Конституційний суд України дав бій антикорупційному законодавству і успішно позбавив Нацагентство із питань запобігання та протидії корупції його ключових повноважень. Ну, тоді країна зрозуміла, що не всі служителі Феміди, власне, їй служать. До речі, повне досьє на героїв КСУ та ініціаторів розгляду цієї справи, дбайливо зібране і проаналізоване нашими аналітиками, ви можете знайти внизу під відео. І якщо у вас є бажання або необхідність перевірити суддю або кандидата на таку посаду, ви можете зробити це в системі Юконтрол. Заходимо в модуль фізосіб, вводимо прізвище, ім'я по батькові особи, яка нас цікавить, і дивимось результати. Взагалі в модулі фізосіб тепер є цілий розділ під назвою «Зв'язки з владою». Там зібрані дані про декларантів, інформація з ЦВК та багато-багато чого іншого. Але повернемось до нашого досліджуваного. Ми бачимо, що це дійсно суддя Барішівського районного суду Київської області, ба навіть його голова. І це підтверджує повний збіг за прізвищем, ім'ям по батькові у кладці декларантів. Там в графі «Посада» зазначено, що особа дійсно обіймає, чи принаймні обіймала посаду голови цього суду. Ну і що видно його родичів та пов'язаних осіб, які мають спільне майно чи бізнес з декларантом. Щоб ознайомитись з цією інформацією детальніше, клікаємо на синє посилання і переходимо в розділ «Декларації в системі». Так, Юконтрол тепер є розділ з деклараціями, тому якщо реєстр НАЗК знову закриють, ви знаєте, де шукати дані. Повернемось до Баришівки і голови тамтешнього районного суду, тому що тепер, крім декларацій та повідомлень про суттєві зміни, судді та кандидати на цю посаду зобов'язані подавати декларацію родинних зв'язків. І це корисно для того, аби виявити можливі бізнес-інтереси судді чи його родини. До речі, наші партнери із Слідство.Інфо проаналізували дані понад 5,5 тисяч суддів і виявили аж 226 суддівських кланів. Давайте перевіримо і нашого досліджуваного. На підставі родинних зв'язків нашого судді ми дізналися, що його донька з 2017 року працює в судах. На сьогодні вона є помічником судді у Верховному суді України. До речі, цілком ймовірно, що рано чи пізно вона сама може стати суддею. Ну, така собі династія суддів. Але є в цій історії одне але, тому що голова цієї династії сам має проблеми з законом, і це може суттєво відобразитись на кар'єрі його доньки. Цю інформацію ми теж дізнали завдяки модулю фізосіб у справах, призначених до розгляду. А для того, щоб вивчити деталі, клікаємо на судові справи, знаходимо номер тієї, яка нас цікавить, розгортаємо і дивимось номер рішення. Тут ми бачимо, що голова Баришівського райсуду обвинувачується в одержанні неправомірної вигоди. Аби дізнатись більше, клікаємо на номер рішення, яке нас цікавить, і знайомимось із документом. З матеріалів справи видно, що прокуратура звинувачує суддю у вимаганні неправомірної вигоди в особливо крупному розмірі для вчинення дій на користь третьої сторони. І тут ви можете подумати, що мова йде про повного теску нашого судді. Але ні! Бо на сайті Вищої ради правосуддя є повідомлення про порушення кримінальної справи проти судді Баришівського районного суду з таким самим прізвищем, ім'ям по батькові. Збіг? Не думаю. Отакі от справи. Тепер суддю, котрий, до прикладу, розглядає справи, пов'язані із вашою компанією, легко перевірити. А ще так само легко можна перевірити його родинні зв'язки. І, до речі, нещодавно в розділі «Зв'язків з владою» з'явились дані про помічників народних депутатів 5 скликань. Тому, якщо вам цікаво дізнатись більше про цю фічу, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Обов'язково знімемо блог. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з Юконтрол.